Так, друзі, всім привіт! У сьогоднішньому відео я вам розповім, що ж таке замивальна яма. А перед початком натисніть підписку на канал та ставте вподобайку відео. З настанням холодів у водоймах відбуваються зміни, які впливають на поведінку водних біоресурсів. У риб різко знижується активність, практично повністю припиняється споживання їжі, знижується частота серцевих скорочень, повільнюються процеси росту та реакції на подразники. У цей час риба дуже вразлива, тому вона збирається в зграї та йде на землю до зимувальних ям. Зимувальна яма являє собою поглиблену ділянку дна водного об'єкта, де скупчуються водні біоресурси в зимовий період. Однак, не кожне заглиблення на дні водойми може бути зимувальною ямою. У річках вони знаходяться у найбільш глибоких місцях із уповільненою течією. В інших водоймах, як правило, розташовуються в зоні впадання річок, у місцях виходу підводних джерел. Важливою характеристикою, з якою риба обирає місце для зимівлі, є наявні зони з повільною круговою течією. Саме у таких місцях риба в повній мірі забезпечена киснем, і їй не потрібно витрачати багато енергії на супротив течії. Для збереження водних біоресурсів у зимовий період Держрибагентством вводяться заборона на лов риби у зимувальних ямах. Це передбачено правилами любительського спортивного рибальства та правилами промислового рибальства рибогосподарських водних об'єктів України. За порушення даної заборони особи будуть притягуватися до відповідальності згідно з чинним законодавством. Певний час існувала думка, що водні біоресурси у зимувальних ямах просто скупчуються і впадають в анабіоз. Однак, тривалі спостереження підтверджують, що навіть у найлютіші морози в межах зимувальних ям відбувається постійний рух. Риба повільно присувається від центру до країв ями і навпаки. Таким чином забезпечуються рівні умови для всіх екземплярів, які залягли на зимівлю.